Турелі, триногий, спеціальні кріплення, конструкції для зброї уже не перший рік на замовлення військових виготовляє інженер Ігор Коробчак. Ужгородець каже, у зоні бойових дій у військових щоденно з'являються нові виклики, а тому доводиться багато вчитися та вдосконалювати власні розробки. Зараз працює над адаптацією кріплення планшета для стрілка ППО, який через тепловізійні засоби спостерігає за ціллю. Вночі працювати по цілі на відстанях близько кілометра. Фактично відстань роботи – це 500 метрів, а спостерігати можна і виявляти цілі до кілометра. От. І щоб це було зручніше, розміщується планшет на турелі, на поворотній голові, який от ви можете спостерігати, він обертається для зручності. Зараз ми повністю, грубо кажучи, створюємо нову голову під цю задачу, щоб стрілку ця вага не лягала в руки. От. А також займаємося покращенням балістичних характеристик. Це при стрільбі, щоб чим менше стрілку било по руках і махало стволом. Турель – установка для кріплення кулемета, яка допомагає легко ним керувати. Модуль обертається на 360 градусів, опускається і підіймається. Є кріплення до різних типів зброї. Нині Ігор Коробчак також займається вдосконаленням креслень та виготовлень так званої зенітної голови – верхньої частини турелі. Вона дозволяє зброю розмістити і обертати плавно, супроводжувати цілі, так звані наші мобільні передвижні групи, вони можуть бути і не мобільні, стаціонарні, усілякі. Цю голову можна змонтувати на трубу, на триногу, на спецзасоби, на броню також. Тут можна змонтувати балістичний захист, тут буде монтуватися тепловізійна система. Щодо усіх конструктивних змін у обладнанні, волонтери консультуються із військовими, проводять випробування на місцевості, тестують матеріали. У своїх мілітарних виробах використовують міцну сталь. В турелі я використовую в більшості це сталь 3 і конструкційні сталі, сталь 40Х для підшипникових поворотних узлів. Сталь 3 ріжеться лазером, розхідні матеріали, сварочні, проволоки, гази, кріпіжний інструмент. Кожна вирізана лазером металева деталь проходить спеціальну обробку. Коли станок не ідеально настроєний, воно така юбочка образовується, її треба зчищати. А коли все якісно, то виходить дуже гостра кромка, при високій температурі вона закалюється і вона як лезо. Тому болгаркою треба всі лазерні деталі, різані лазером, вичистити, щоб не різати руки. Ці розробки – цілком ініціатива Ігоря Коробчака, яку підтримують друзі, колеги та знайомі по роботі. Все на волонтерських засадах. Кошти на виготовлення Ігор також шукає і серед підприємців. Дуже багато треба їздити, треба поїхати до хлопців, треба примірятися, деколи хлопці приїжджають до нас примірятися, коли є час у них. Були також в деяких бригадах ПВО, тож високо оцінили нашу роботу, що було, звісно ж, приємно, що рухаємося в потрібному напрямку. Зараз в Києві також отримали задачу по планшету, що за собою тягне повністю перепроєктування поворотної голови. Перед відправленням на бойові завдання усі вироби проходять випробування в умовах, наближених до польових. Розробки Ужгородця вже не перший рік використовують по всій лінії фронту. Одна бригада, яка потерпала від обстрілів в Полтаві, потребує зараз близько 5 турелей. Ми їм зробили за волонтерський кошт, одні волонтери зібрали, проплатили комерційну ціну. Я виготовив, відвіз і змонтував хлопцям. От. Але там потреба є колосальна. Чим допомогти? Допомогти замовити як комерційний заказ, щоб дати можливість нам заплатити за електрику, за оренду, розхідні матеріали. Це все ніхто не дарує. Допомога з вашого боку може бути це замовляти для хлопців турелі, які ми можемо знаходити потрібні підрозділи і поставляти їм для оборони. Окрім того, Ігор Коробчак займається розробкою та виготовленням ракурсних прицілів, а ще вельми потрібної конструкції для ефективного користування зброєю під кодовою назвою «Сварог».